фінансові операції в разі блекауту. Нацбанк України та системно важливі банки створили спільну мережу з тисячі відділень, які працюватимуть в разі тривалих відключень світла. Про це повідомляє прес-служба Національного банку. Нині мережа, яка має назву Power Banking, об'єднує 14 системно важливих банків, відділення яких стали її основою, та залучає інших учасників банківського ринку. Відділення спільної мережі забезпечені альтернативними джерелами енергії та резервними каналами зв'язку, мають посилену інкасацію готівки та додатковий персонал. В умовах блекауту у відділеннях буде доступна можливість отримати готівку в банкоматах чи в касі, здійснити платежі чи переказ коштів, обміняти валюту та отримати консультації менеджерів із фінансових питань. Крім того, у відділеннях мережі Power Banking запроваджений банкоматний національний роумінг. Завдяки цьому українці зможуть у банкоматі будь-якого банку мережі зняти збільшену суму готівки, достатньо для задоволення поточних потреб та формування певного запасу. Наразі в мережу входить понад 1000 відділень у всіх регіонах України. Мапа відділень Power Banking регулярно оновлюється на окремій веб-сторінці Національного банку. До речі, у Прилуках також є відділення, яке працюватиме навіть в умовах блекауту. Це відділення Приватбанку за адресою вулиця Юрія Коптєва, 37.